акція «Вплети свою стрічку, віддай частку тепла свого серця захиснику України» зініційована громадською організацією «Тульчинське районне об'єднання учасників АТО», громадським формуванням «Тульчинська самооборона» і волонтерською сотнею Тульчинщини. Пояснює майданівець, учасник АТО Руслан Шевчук. Шановні студенти, один з елементів перемоги наших бійців на фронті є маскування. Сьогодні ми будемо робити маскувальну сітку за допомогою лоскутків, які залишилися від форми, яка треба пошити бійцям, і покривальний ниток. Це робиться для того, щоб маскувальна сітка максимально злилася з навколишнім середовищем. Основне її призначення – то, щоб вона маскувала і не було симетричних ліній. Тобто ми це будемо в'язати і клеїти. Це буде робитися таким чином. Заводяться за вузлки і зв'язується вузлом. Лоскутки можна прив'язувати, можна брати на клей. Ваше старання обов'язково спасе життя наших бійців на фронті. Я студентка 3-го курсу спеціальності діловодство Світлана Дубій. Я дуже рада, що мій батько повернувся з АТО живим. Але зараз на полі бою наш сон охороняє мій друг Назар. Тому, вплітаючи цю стрічку, я вірю, що вона захистить мого друга, допоможе уникнути ворожої кулі. Назаре, ми тебе чекаємо. Повертайся живим. Я Дусь Володимир Андрійович, студент 3-го хореографічного відділу. Мій батько є учасником бойових дій. Тільки що я зав'язав стрічку. Хай ця стрічка буде оберегом для всіх бійців, які захищають нашу Україну. Я навчаюся в Тульчинському училищі культури, студентка кінофотовідеосправи. Я хочу побажати нашим воїнам віри та надії у те, що перемога буде за нами. Я студент 2-го курсу спеціальності діловодства. Мій батько воював у зоні АТО. Я дуже радий, що він повернувся живим. Я завів стрічку і надіюся, що всі бійці, які там знаходяться, повернуться додому здоровими і живими. Я студентка 3-го бібліотечного курсу Киценко Оліна. Я дуже рада тим, що мій батько повернувся з АТО. Я хочу, щоб всі воїни АТО повернулися живими і здоровими додому. Слава Україні! Я студент 2-го курсу духового відділу Тульчинського училища культури Андрій Бурдейний. Мій брат – учасник АТО. Моя родина і я дуже сильно переживали за нього. Я бажаю всім учасникам АТО, щоб ми повернули живим. Я студентка 4-го курсу народного відділу. Спеціалізація народна художня творчість. Я через війну була змушена покинути свою домівку і з Донецька переїхати сюди. Хлопці, будь ласка, повертайтеся живими додому, бо вас чекають на вас ваші матері. Що хотів жити, але дати не встиг. Сум
на горі проростають із попілу крила. Сум на горі, ти летиш у свою височі. Сльози з очей, я так хочу, щоб правда воскресла, і щоб був живий мій брат, був живий. Війна роздирає навпіл своїми нилими зубами всіх тих, що хотіли свободи і щастя для своїх близьких. Війна, що зостанеться потім, що буде з нами, коли проти всіх, ми самі проти всіх. Там, на горі, я тримаю руку на серці. Там, на горі, лунає спів рідних пташок. Там, на горі, я знаю, що правда воскресне, що я ще живий, я ще не помер. Промінь захмар мені освітить дорогу, поки я тут свої сили усі я зберу. Ти мої друзі, і я повернусь, мамо, я повернусь. Війна роздирає навпіл своїми нилими зубами всіх тих, що хотіли свободи і щастя для своїх близьких. Війна, що зостанеться потім, що буде з нами, коли проти всіх, самі проти всіх. В район Маріуполя підрозділом морської піхоти України 4 листопада 2016 року. Безстрокова акція «Плети свою стрічку, вітай частку тепла свого серця захиснику України» продовжується.